Україна вкотре доповіла в ООН про безперервні поставки зброї терористам на Донбасі з території сусідньої Росії. Про це розповів представник України Євген Лисученко під час засідання Радбезу ООН, присвяченого протидії тероризму. Він нагадав про малазійський «Боїнг», збитий російським «Буком», а також про 400 танків, 840 БТРів, 200 ракетних комплексів і понад 700 артилерійських систем, якими Кремль озброїв бойовиків ОРДЛО. Українська делегація також закликала до посилення прикордонного контролю за обігом зброї і військової техніки. За результатами засідання ухвалили резолюцію щодо запобігання постачанню зброї терористичним організаціям.